Привіт всім! Сьогодні будемо з вами говорити про полірування стамесок і як цей процес відбувається в мене в майстерні, ну, тобто, як я це роблю. Значить, процес полірування стамесок здійснюю на шкіряному крузі. Круг виготовлений самотужки, так, складається з 12 шарів 4-мм шкіри. Проточений, спрофільований під різні види стамесок, так, тобто під фучики, сферичні, там більші сферичні, внутрішня сфера і рівні. Так. Базовий двигун, який я використав, це від швейної машинки з номінальним числом обертів 1800 за хвилину. Відповідно, зроблена опора, на яку спираються стамески в процесі полірування, так, і на круг нанесена паста гої. Паста гої, коротко скажу, що це були в 30-х роках минулого століття, значить, Государственним оптическим інститутом в Росії створена паста на основі оксиду хрому для полірування лінз там, телескопів і так далі. Відповідно, потім вона знайшла застосування своє подальше для полірування металів, пластиків, золота, срібла, бронзи і так далі. Значить, коротко скажу, що паста гої, ну, використовую от зелений колір, так, тобто є там інші кольори, так, тобто є і червона, і синя, і біла, і так далі. Тобто ви собі можете там знайти, яку хочете, так. В мене ще є така червона, вона, ну, на основі алмазу, так, але ну, зеленої, в принципі, достатньо для процесу полірування, так, тобто не потрібно там вишукувати чогось особливого. Зелена має 4 різновиди. Ну, в принципі, говорять, що перший різновид, він саме тонше працює в порівнянні, там, наприклад, з четвертим, бо четвертий більше зерно, більша фракція. Хоча для полірування різців воно не надто суттєво, ну, хочу сказати, що не використовую я войлочного шліфувального полірувального круга, тому що в процесі полірування стамесок він втрачає свою геометрію, так, сідає, прогинається, а в шкірі таких проблем немає. Відповідно, дуже зручно і полірувати, і отримати хороший результат. Ще що можна сказати про процес полірування. Процес полірування – це фінішна обробка, так, яка знімає тільки саму шорсткість поверхні, чи як шороховатість, кажуть росіяни, не змінюючи при цьому геометрії самої стамески. Тобто, якщо ви криво заточили стамеску, процесом полірування ви її не вирівняєте. Тобто, потрібно правильно спочатку заточити, потім заполірувати. Полірування – це просто, ну, грубо кажучи, ви робите зеркало на поверхні, ось і все. Тобто, вона абсолютно нічого не змінить в вашій геометрії, вашої стамески. Значить, коротко кажучи, буквально хвилин, десь може 5 полірування, і можете побачити, наскільки зараз, якщо, звичайно, камера передасть, змінилася ситуація після абразиву, наскільки поверхня стала зеркальнішою. Так, звичайно, тут ще, ну, потрібно полірувати і полірувати, але в загальному, як змінюється процес, ну, чи вірніше, поверхня самої стамески.